В ефірі новини на UA Рівне, у студії Анастасія Бачук. Вітаю вас. 11 учнів одного з третіх класів 19-ї рівненської школи не прийшли на навчання. Як пояснила директорка навчального закладу Інна Верхова, вони скаржилися батькам на біль у животі. В медзакладі в них виявили гостру респіраторну ентеровірусну інфекцію. З подробицями Володимир Струс. Пані Оксана – мати трьох дітей. Її син Тимофій лежить за цим вікном хворий. Він – третьокласник з 19-ї рівненської школи. Учора Тимофія нудило, а температура сягала 38,6. Що робила? Шприца, компоти, ромашки, різні засоби поїла. І відпоїла. У нас є класна така вайберна група, і я, до речі, вранці написала, кажу, шановні батьки, у нас така ситуація, будьте обережні, може якісь там сорбенти дітям подавайте. І тут понеслось. Одна мама написала, що в нас понос і рвота, і недобра температура, і друга, третя, четверта. А це однокласники Тимофія. Третина їхнього класу другий день не ходить на навчання. Майже у всіх відсутніх однакові симптоми – висока температура, нудота та блювота. Батьки почали переживати, чи це не могло бути захворювання, отримане в школі. Частина дітей з тих, які захворіли, вони носять свою їжу в школу і вони в шкільній їдальні не харчувалися. У нас 5 третіх класів, які вживали ту саму їжу, і в тих 5 третіх класах ніхто не захворів. Мій син не харчується, воду свою з собою носить, і половина діток, які отруїлися, ніби там, то теж вони не харчуються в школі. Тут версія щось в їдальні, то зразу відпала. У школярів діагностовано не отруєння, а інфекційне захворювання. Про це повідомила лікарка-педіатр Валентина Барса, до якої направили батьків. З її слів, ці недуги характерні в осінній період, коли стає прохолодніше. Торік ситуація була ще складнішою. Люба респіраторна інфекція, яка супроводжується підвищенням температури, може давати ацетонемічний синдром, давати рвоту, може супроводжуватися і розрідженням серця. Назначається лікування. Особливостями з них, які є дуже велике питьо рясне, і не зниження температури тіла нижче 38. Інфекцію хтось приніс з вулиці, вважає директорка. Одна дитина хворіла з вихідних днів, і зі слів мами, вони лікувалися в стаціонарі, в зв'язку з тим, що у дитини була висока температура і певні розлади. Їх виписали з довідкою, знов-таки зі слів мами, що у дитини було ГРВІ. У школі проводять хлорування та провітрювання. З відсутніх учора дітей двоє сьогодні повернулися до школи, але не прийшли двоє інших. Ще чотирьох батьки не пустили, щоб спостерігати за станом здоров'я. Згідно санітарних правил, ми проводимо вологі прибирання два рази в день після третього уроку, після окончання вже навчання. От провітрювання, кожну перерву. Дітки перед їжею руки моють, у нас в столовій мило є, і сухі серветочки на кожну дитину. Всі хворі учора діти підуть до школи протягом 4 днів, очікує лікарка Валентина Барса. Володимир Струс, Микола Штемпель, Павло Ільчук. Новини UA Рівне. Завідувач епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз пояснив, оскільки це не надзвичайний випадок, інформація надійде їм у тижневому звіті. Заступниці міського управління освіти Катерини Сичик про масові випадки захворювання в інших навчальних закладах міста невідомо. Сьогодні заслухали свідків у справі колишньої пацієнтки Тетяни Левко проти перинатального центру. Нагадаємо, жінка звинувачує медиків Віталія Липного і Олену Садову в тому, що через їхню недбалість вона у липні 2016 року втратила дитину та здатність народжувати. Тетяна Левко стверджує, що їй вчасно не зробили всі аналізи та діагностику, а її лікарка Олена Садова майже не навідувалася до жінки в палату. Скільки раз їх відбула Садов? До ранку разів три, це мінімум, це точно. Десь ми вночі підходили два рази. Три рази, так? Так. Скільки раз у нас відвідував лікар? Один. Один раз. А з приводу аналізів, які визначили? Неправдиві. Розкажіть саме, в чому не продивив? Вас які наліги? З вени кров не брали, з пальця кров не брали. Ми побачили лікаря Липного, підійшли до нього і кажемо, що там вже такий час, а ніхто не дивився, що з Танею. Не УЗД, нічого не зроблено. Він нам сказав, це то, що підкинули з вечора. Ми на нього глянули.
Може, ну, я не знаю, як там в лікарів там говорять. Він підійшов до нас, якщо я правильно пам'ятаю, він підійшов з нами в палату, сказав, що їй зроблять УЗІ, щоб зняли крапельницю. Ми пішли далі, сиділи на коридорі, чекали. Ну, ні медсестра, ніхто не пішов, крапельницю не зняли. Обвинувачені медики перинатального центру на камеру хід справи коментувати відмовились. Ми не коментуємо до закінчення судового розгляду, аби це не сприймалося як тиск на суд. Позивачка Тетяна Левко вимагає компенсації моральної шкоди у розмірі 150 тисяч гривень. Наступне судове засідання, на якому заслухають решту свідків, відбудеться у п'ятницю 12 жовтня. Умови в лабораторії Демидівської центральної районної лікарні перевірила комісія управління охорони здоров'я. Туди, як розповіла головний спеціаліст Людмила Яценя, фахівці виїхали після сюжету журналістів ЮА «Рівне», які показали умови, в яких роблять аналізи пацієнтам. Представники комісії взяли змиви з обладнання, одягу та рук персоналу. Нагадаємо, попереднє дослідження, яке лабораторний центр зробив на прохання журналістів, показав наявність на пробірках кишкової палички. Іван Марчук продовжить тему. Ці фото зроблені вчора у лабораторії Демидівської центральної районної лікарні. Світлини виклали на офіційній сторінці обласного управління охорони здоров'я. Після сюжету журналістів Суспільного про стан лабораторії туди виїхала комісія, аби побачити все на власні очі та взяти проби на дослідження. 21 вересня ми показували, що у приміщенні, де роблять аналізи, не було дезінфікуючих засобів і гарячої води. То всього лежить, де воно повинно стерилізуватися, замочитися, то всього лежить. Тут навіть миючого засобу вона не має, мають галу для рук. Я не знаю, чи вони бідні ці санітарки, миють ту посуду звичайною проточною водою. Людмила Яценя входить у склад комісії. Вчора, каже, вони відібрали змиви на стерильність та мікрофлору. Якщо буде в нас якісь претензії щодо лабораторних досліджень, то, звичайно, ми будемо це робити комплексно, і ми це головному лікарю зробили зауваження. Були претензії, ну, що я хочу сказати, там і генеральне прибирання потрібно проводити щотижнево. Звичайно, напевно, що це не проводилося, тому що тоді, коли ви дивилися, і коли ми дивилися, то зовсім були інші умови. Значить, вони поприбирали, навели порядок. Звичайно, це все було наявно, ми зробили зауваження. Ми дали свої пропозиції, але нас найбільше, що нас задовольнило, нашу комісію, те, що нам пообіцяли поліпшити умови і зробити належний стан в лабораторії. Ми плануємо перевести лабораторію в стаціонар. Для цього є вже підготовлені приміщення, плануємо провести в них ремонт. Якщо коштів з медичної субвенції не буде вистачати, будемо питання вирішувати в районній раді. Про переселення лабораторії із цього приміщення розповідав журналістам і головний лікар районної лікарні. Стан такий, що лабораторії тут не буде. Ми зараз все переносимо в стаціонар. Це зараз, я вам пояснюю, можете зараз, записати. Зараз тут роблять аналізи. Да. І роблять аналізи, да, але лабораторія у нас зараз йде реорганізація, і ми це приміщення вивільняємо. Воно нам недоцільно, щоб воно тут було. Нагадаємо, журналісти Суспільного завезли пробірки на дослідження в обласний лабораторний центр. На них спеціалісти виявили бактерії кишкової палички. Це свідчить про антисанітарні умови, які мають місце безпосередньо в медичному закладі. Ці мікроорганізми є умовно патогенними і при потраплянні на, наприклад, кожні шкірні покриви не будуть викликати захворювань. Тим не менше, це є індикатором того, що безпосередньо в приміщенні можуть бути різноманітні мікроорганізми вірусної чи бактеріальної природи, які можуть становити таку загрозу. На сьогоднішній день ця лабораторія не атестована. Не атестована. Тобто термін атестації її закінчиться в 2016 році. А як працює не атестована? Ну, а як ми можемо не надавати людям медичної допомоги? Працює, поки що працює, ми над цим працюємо. За словами Людмили Яценні, під час учорашньої виїзної комісії конкретних термінів, коли саме лабораторія переїде у нове приміщення, не називали. Іван Марчук, Ігор Прокопчук, новини ЮА «Рівне». Депутати обласної ради знову не підтримали проект рішення про укладання контракту із директором Рівненського обласного краєзнавчого музею. У порядок денний сьогоднішнього засідання позачергової сесії це питання включили після виступу депутата Миколи Кучерука. Нагадаємо, конкурсна комісія на цю посаду пропонувала Олександра Булигу, який очолював заклад до 1 жовтня.
Коли справа дійшла до голосування по суті, проект рішення про контракт із директором обласного краєзнавчого музею знову не набрав потрібної кількості голосів. За проголосували 19 депутатів із 44 присутніх у сесійній залі. Якщо комісія вирішила, або комісія Рідька, або комісія якогось другого, значить ця людина повинна і має достоїнство бути керівником. В нашому випадку функція обласної ради на попередній сесії у нас звелася до того, до зводення рахунків. Я Олександра Булигу не знаю, але я знаю його справи. Музейні гостини, які були організовані вперше в Рівному, це був той захід, який об'єднав жителів нашої області. Після цього депутат Микола Драганчук запропонував повторно переголосувати це питання. Його пропозиції обласні обранці не підтримали. Ми зателефонували екс-директору краєзнавчого музею Олександру Булизі. Нам він повідомив, що над своїми подальшими діями ще не думав. Менше 10% підручників для першого класу завезли у рівненські школи. У області цей показник становить 32% від потреби. Усе через те, що різні школи замовляли підручники різних авторів, і видавництва їх усе ще друкують. Валентина Гордич із подробицями. У мене є пена, у мене є зошити, у мене є зошит, підручників ще нема. Другий місяць навчання за програмою нової української школи, а першокласники 10-ї рівненської школи досі на уроках без підручників. Звичайно, працювати вчителю і учням без підручника – це є складно, адже підручник – це є основа навчального процесу. І ні комп'ютер нічого не може замінити, ні музичний супровід підручника, якщо його просто немає. Повідомили в управління освіти, що мають надійти підручники від виробника і мають бути довезені буквально сьогодні. У півдні в 10-ту школу підвозять підручники. Книжки є. Оце буквально тільки привезено. Для двох перших класів 75 примірників хрестоматії, мистецтв та букварів. Підручник хороший. Легко сприймається, зору легко дуже. Понеділок вже будуть роздані класним керівникам, які роздадуть безпосередньо учням на кожного учня. Також підручники сьогодні отримали колегіум, центр «Надії» та 22-га школа, інформує заступниця начальника міського управління освіти Катерина Сичик. Підручниками перших класів практично тільки 7,4% забезпечені підручниками від потреби. Ми весь час спілкуємося із підприємством, яке нам постачає підручники. Це волинське підприємство. Вони виграли відповідно тендер і вони постачають підручники на Рівненську і Волинську область. Ну, обіцяють, що до кінця жовтня мають бути завезені підручники до 1-5 класу. Наразі у Рівне з усіх підручників для перших класів найменше завезли букварів. У нас є багато роздаткового матеріалу, у нас все є. Але ми працюємо вже другий місяць і, на жаль, саму основну книжку, яку мала отримати першокласник, букварик, його немає. Скачуємо електронні для себе варіанти, роздруковуємо їх і даємо дітям. З підручниками в перших класах в нас ми отримали математику і хрестоматію для читання. Це післябукварний період. Інші підручники ми чекаємо. Школи Рівненщини на сьогоднішній день забезпечені на 32% підручниками для перших класів, інформує начальник відділу обласного управління освіти Святослав Сидорук. На початок навчального року заклади не були забезпечені підручниками, тому що вони не були видрукувані. Замовником друку підручників є Міністерство освіти і науки. Вони укладають угоди, проводять тендери і проведення таких самих процедур. Тендерних процедур, це і затягнуло цей процес. Аналогічна ситуація ж не лише в нашій області, це ситуація по всій Україні. Тому що ви знаєте, що вчителі обирали різні підручники і різні видавництва забезпечують ці підручники. Є такі, які вже доставлені на 100% тиражі, і є такі, які доставлені на 80%. Я думаю, що до кінця цього тижня питання підручників першого класу
в більшості буде виконане. Валентина Гордич, Назар Мідріган, новини ЮА Рівне. Про викрадення двох кованих фігур заявив сьогодні до поліції заступник міського голови Рівного Віталій Хмелецький. Про це нашим журналістам повідомив радник міського голови Олександр Джигирей. Раніше вони знаходились на алеї між обласним краєзнавчим музеєм та Майданом Короленка. Нагадаємо, ковані фігури знаків зодіаку Тільця та Діви зникли в неділю. На алею кованих фігур їх разом із іншими 10 знаками зодіаку встановили 17 вересня. Скульптури виготовили ковалі під час фестивалю «Металеве серце України» у День Рівного. За інформацією радника міського голови Олександра Джигирея, зниклі скульптури, як і всі інші на алеї, не перебували на балансі міської ради. У Рівному сьогодні стартував фестиваль для творчої молоді «Субкультура». Організовують його місцеві письменники в рамках проєкту «Рівне – місто унікальних подій». За традицією, у перший день фестивалю в одному із місцевих кафе варили суп під літературні читання місцевих авторів. Почали куховарити вихованці студії Палацу дітей та молоді «Літера». Фестиваль триватиме ще 2 дні. Завтра, зокрема, організатори запрошують на музично-літературне дійство «Літра року». У неділю заплановані творчі зустрічі і презентації українських письменників. Сьогодні перший день, традиційне варіння супу. Учасники, окрім власних доробків, текстів, віршів, прози, пісні, поезії, будуть сьогодні долучатися до суповаріння. Фестиваль «Субкультура», вона ламає стереотипи, ламає межі. І поезія має бути сьогодні європейською, європейського стандарту, європейського зразка. І, звичайно, вона є безпосередньо, як завжди, елітарною. Тобто, напередодні Дня вчителя усі, хто вміє гарно читати, писати і навчалися гарно в школі, сьогодні можуть показати свій потенціал і творчий талант. Волейболісти Рівненської регіони у ці хвилини у спортзалі 26-ї школи проводять матч другого туру чемпіонату Суперліги проти Запорізької «Орбіти». Про результат зустрічі, а також про повторний поєдинок суперниць, який розпочнеться завтра о 12-й, ми розкажемо у нашому суботньому випуску. Також завтра на стадіоні «Авангард» відбудуться змагання на Кубок області з легкої атлетики серед людей з інвалідністю. Початок об 11-й годині. О 13-й у 4-й рівненській спортшколі свій матч чемпіонату футзальної екстраліги розпочне рівненський «Кардинал». Суперник – «Ураган», місто Івано-Франківськ. Там же о 17-й годині стартовий матч чемпіонату України з баскетболу проти Старого Луцька розпочне чоловіча команда БК «Рівне». Цього ж дня на стадіоні «Колос» у Млинові рівненський «Верес» приймає вінницьку «Ниву» у матчі другої ліги чемпіонату України з футболу. Початок гри о 16-й годині. У неділю 7 жовтня на Майдані Незалежності у Рівному відзначатимуть День ходьби. Старт о 12-й годині. Одразу після цього у ДЮСШ номер 4 повторний матч вищої ліги чемпіонату України з баскетболу проведуть БК «Рівне» і Старий Луцьк. Ця гра стартує о 13-й годині. На цю хвилину в мене все. Більше новин читайте у соцмережах та на сайті ЮА «Рівне». А свої новини повідомляйте нам у Facebook, Telegram та Viber. Номер ви бачите на своїх екранах. До побачення, нехай щастить!